Слава Україні, героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». В студії для вас працює Івана Осташук. Говоримо про головні події краю. На Івано-Франківщині загинув турист, одного врятували. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час спуску по зеленому маршруту з гори Говерла заблукали два туристи. Одного з заблуканих туристів на горі Говерла було знайдено, його рятувальники супроводили до бази «Заросляк». Трохи згодом між Говерлянським водоспадом та синім маршрутом було знайдено другого туриста без ознак життя. Рятувальниками проводились реанімаційні заходи, на жаль, безуспішно. Тіло загиблого транспортували до підніжжя гори та передали працівникам поліції. А надвечір до служби порятунку надійшло повідомлення, що у місті Яремче у водоспад пробій впала дитина. Прибувши до місця, рятувальники спільно з місцевим жителем врятували хлопчика та здійснили його транспортування по схилу до карети швидкої медичної допомоги. Богдан бере участь у найгарячіших боях. Молодий воїн вміє вправно нищити ворога і докладає максимум зусиль, щоб очистити рідну землю від окупантів. Незважаючи на контузії, травму ока, відважний воїн продовжує віддано виконувати свій обов'язок – захищати рідну землю. Ноги обморозив, як пішов, то був березень місяць, вони попали під обстріли. Теж 3 дні в лікарні, потім знову в окопи. Ризикуючи життям щомиті, вони боронять Україну і вважають це своїм святим обов'язком. Воїни ЗСУ мають те, чого не купиш – патріотизм і хоробрість. Любов до батьківщини об'єднала оборонців української землі. Не роздумуючи, став на захист і надвірнянець Богдан Глуханюк. Я до нього постійно, кожен день пишу йому, дзвоню, переважно пишу, бо дзвонити до нього не можна. І він мені все відписує, а таке було, що він не відписав. 2-3 дні його не було, потім він мені відписує і пише, ми в пеклі. І я ж знову чекаю на відповідь, більше нічого він не відписав, через 3 дні пише, я живий. Богдан народився у селі Гвіст. Потім сім'я переїхала до Надвірної, де хлопець ходив до садочка «Вогник». Навчався у надвірнянській школі номер 4. Любов Романишин, класний керівник Богдана, розповідає, хлопець був хорошим учнем. Та найбільше він запам'ятався своїм загостреним почуттям справедливості. Учень, він був хороший, але як товариш, напевно, що був найкращий. Тому що в класі він завжди приходив на допомогу і завжди, як правило, тим, кого ображали. І таке загострене відчуття справедливості, напевно, що Богдана залишилося і дотепер, бо його сьогоднішнє життя підтверджує мої думки і сподівання. Я хочу сказати, що сьогодні я горжуся Богданом, тому що, напевно, часточку своєї праці, своєї любові я внесла у виховання Богдана. Ну, як всі діти, був дуже шустрий. Коли слухався, коли не дуже, по-різному було. В школі займався спортом, футбол любить, рибалку любить, гриби любив ходити, збирати гриби любить. Ну, як всі діти. Богдану Глуханюку 24 роки, одружений, має донечку Єлизавету. Добре знає про пекло на землі. Кривава війна з російським окупантом загартувала його дух. Незважаючи на контузії, травму ока, відважний воїн продовжує віддано виконувати свій обов'язок – захищати рідну землю. Завдяки нашим хлопцям, які захищають нас, ми тут живемо добре. Ходимо до церкви. Все в нас добре, а завдяки не і а наші діти за що? Нам так добре, а наші діти там бідують. Це дуже важко, це слова не передати. На фронті Богдан працює розвідником. Отримав позивний «Джек», поповнив ряди мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Він надійний друг, який ніколи не залишить у біді. І так було ще зі шкільних років. Богдан – це є та людина, на яку завжди можна покластися. Що би йому ніколи не сказав, наприклад, у класі, чи зробити, чи щось, за щось він відповідальний, він завжди це виконував так, як потрібно. Вдома заслина і племінника хвилюються та моляться мама і тітка. Жінки гордяться Богданом, який із фронту старається заспокоювати рідних. І завжди говорить, що все буде добре. Він ще коли не сміється, і каже, мама, все добре, кажу, все добре. Каже, він ще нас підтримує.
постійно там. Мамо, все добре, не переживай. І він багато до чого зрозумів. Він каже, багато до чого. У мене погляди на життя змінилися. Його подвиги на війні – це не гострюсюжетний екшен, а реальність. Молодий воїн вміє вправно нищити ворога і докладає максимум зусиль, щоб очистити рідну землю від окупантів. Богдан бере участь у тих боях, де найгарячіше. Йому важко було висидіти у відпустці, коли побратими потребують підтримки. І постійно, коли він відпуск приходив, два рази був, то він вже 5 днів побуде і каже, мені треба туди, там мене хлопці чекають. Весь час він тільки за хлопців думає, як там. Каже, у нас там дуже багато справ. Я маю бути там. А щоб підтримати захисника у важких фронтових буднях, старшокласниці військового ліцею Ольга Головчак та Марія Іванюк побажали воїну здоровим і живим з перемогою повернутися додому. І буде мир, і вишні розцвітуть у рідному нашому краї. Велике добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали. І на світанку миється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Ми гордимося нашим земляком і хочемо, щоб вони всі повернулись живими з фронту. Богдане, повертайся додому, тебе чекають усі односельчани. Підготував сюрприз Богданові і 9-класник Ілля Михайлюк. Чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. Побила дитину. Поліцейські Прикарпаття розпочали кримінальне провадження 6-річного хлопчика з чисельними гематомами у супроводі співробітників ювенальної провінції госпіталізували до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні, а 27-річну матір правоохоронці доставили до місцевого районного відділу поліції. На лінію 102 надійшло повідомлення від мешканця Косівського району, який повідомив, що сусідській дитині наносять тілесні ушкодження. На місце подій негайно виїхали ювенальні поліцейські та наряд групи реагування патрульної поліції. 6-річного хлопчика поліцейські виявили в будинку з численними гематомами, його одразу доставили до лікувального закладу. Поліцейські встановили, що дитину побила 27-річна матір, ймовірно, металевим предметом. Жінка була на підпитку, правоохоронці освідчили жінку та виявили 1,7 проміла алкоголю в крові. Мешканку Тернопільської області, яка наразі проживає на Прикарпатті, доставили до місцевого відділу поліції. Свої дії вона пояснити не змогла. Загалом у жінки 4 дітей – 8-річного хлопчика та 8-місячних двойнят – ювенали вилучили. Вони наразі також перебувають у медичному закладі. Невдовзі вирішуватиметься питання про їх подальше облаштування. Відомо, що у 2019 році поліцейські вже притягували матір до відповідальності за незалежне поводження з дітьми. Водночас правоохоронці встановили, що на соціальному обліку сім'я не перебувала, жодних скарг на батьків не поступало. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Найсуворіше покарання, що передбачає санкція вказаної статті, це є позбавлення волі до 3 років. У Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася нарада із керівниками структурних підрозділів ОДА та районними військовими адміністраціями, а також територіальними підрозділами центральних органів виконавчої влади, територіальних громад та правоохоронних органів. Обговорили питання щодо спільного плану дій із забезпечення функціонування інфраструктури області, безпекового середовища в разі аварійного відключення електроенергії. Працюємо над підготовкою необхідного плану дій у разі аварійного відключення електроенергії, щоб вчасно реагувати на різні виклики в умовах війни, забезпечення генераторами закладів охорони здоров'я, об'єктів критичної інфраструктури, посилення роботи груп поліції, забезпечення функціонування пунктів незламності. Це основне, що повинно бути зроблено на сьогодні, зауважила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. У Верхньомайданському Старосинському окрузі відбувся ремонт дороги Надвірна-Парижчі. Протяжність дороги склала 9 кілометрів, каже міський голова Зіновій Андрійович. Очільник громади розповідає, що було докладено багато зусиль, щоб цей відрізок шляху потрапив у перелік доріг для ремонту. Пояснює, що коли появляється акумульований надлишок коштів, то направляється на розвиток інфраструктури. Також Зіновій Мирославович зазначає, що вже більше 70 мільйонів гривень було спрямовано на допомогу Збройним силам України.
У Верхньомайданському окрузі відбувається ремонт дороги Надвірне-Парижче. Протяжність дороги складає 9 кілометрів, каже міський голова Зійновій Андрійович. Розповідає, що було докладено зусилля, щоб цей відрізок шляху потрапив в перелік доріг для ремонту. Пояснює, що коли появляється акумульований надлишок коштів, то він направляється на розвиток інфраструктури, попри те, що вже більше 70 мільйонів спрямовано на допомогу бійцям. Ми зробили проект ще раніше і усвідомлюємо про те, що основний ресурс сьогодні потрібно направляти на допомогу Збройним силам України. Ми кожного року оптимізовували видатки і розуміли, що в час війни весь ресурс потрібно для виконання військової програми, допомоги військовим частинам, сил безпеки та оборони для потреб Збройних сил України. Тому, якщо є надлишок цих коштів, ми його направляємо на розвиток інфраструктури, бо кожна дорожня артерія, кожна дорога в Старостинському окрузі в нашій громаді – це немов дорога життя. Надвірнянська міська рада перерахувала більше 70 мільйонів гривень бюджетних коштів, що складає більше 20% від зведеного бюджету. Ну і, звичайно, ми виконуємо практично майже всі завдання, і в тому числі всі листи виконання перед військовими частинами, але водночас ми зобов'язані виконувати завдання перед мешканцями нашої громади в частині покращення нашої дорожньої інфраструктури. Звертаю увагу, що до числа прохаючих щодо покращення стану дороги відносилися й військові, які є мешканцями сіл, проте зараз воюють. Пояснив, яку роль зіграє ремонт дороги у житті села. По цій дорозі до мене зверталися дуже багато учасників бойових дій, військовослужбовців, які служать з сіл Лісна Велесниця, сіл Верхній Майдан із села Парижче. Вони зверталися про недопустимість, про критичність і практично відсутність даної дороги. Був один напрямок. Ну, ми розуміємо, що кожного разу інфраструктура – це розвиток села, це добирання до роботи, це доїзд до районного центру, це навчання, це надання якісних всіх послуг, це екстрена швидка пожежна допомога. Всі ці речі прискорюють, коли зроблене дорожнє полотно. Міський очільник розповідає про суми, які було прийнято виділити з місцевого бюджету, а також про суми коштів з держбюджету. Вкотре наголосив, пріоритетом залишається допомога військовим. Тому ми прийняли рішення разом з громадою, з представниками громади, депутатами про те, щоб виділити з місцевого бюджету 15 мільйонів гривень. І нам пообіцяла голова обласної військової адміністрації про таку ж саму суму з державного бюджету в частині розподілу. Ну, на даний момент ми виконуємо частково ремонт, експлуатаційний середній ремонт даної дороги протяжністю 4 кілометри. Це практично 40-45% від протяжності цієї дороги. Пріоритет – надважливе питання допомоги Збройних сил України. А якщо є надлишок ресурсу, його завжди не вистачає, але ми його акумульовуємо, ми оптимізуємо видатки, ми все робимо для того, щоб піти людям на зустріч і військовослужбовцям, які є сіл Парижче, Лісна Велесниця і Верхній Майдан. Саме основне для діток. З такими словами продовжує Зійновій Андрійович, згадуючи, якими були умови добирання дітей до школи, купленим бусом Надвірнянською міською радою. Саме основне для діток, які виходять з роліками, з велосипедами, з роверами. І для них це дійсно, в яких умовах вони проходили декілька кілометрів. Тому на рахунок допомоги школам, ліцеям, гімназіям, Надвірнянська міська рада в цьому році закупила шкільний автобус, потратила також кошти бюджету нашої громади в зв'язку з тим, що велика кількість діток з сіл Лисна, Велесниця добиралися попутнім ходом, в більшості випадків пішки, до навчання у Парищанський ліцей. Ми закупили саме цей шкільний автобус і вже сьогодні курсує цей шкільний автобус, коли завозить діток до навчання у Парищанський ліцей. Більше того, ми будемо старатися довозити діток до шкільних навчальних, до шкільного навчального закладу, який є в Парижчі, з села Лісна Велесниця, Парижчі, для того, щоб дітки вчасно могли зранку саме бути в дошкільному навчальному закладі. Тому думаємо за розвиток інфраструктури, вуличне освітлення, забір сміття, транспортне сполучення. Прислуховуємося до думки старост. Краще, як староста, ніхто не знає про якість пасажирських перевезень. Розповів про роботу у реалізації даного ремонту староста села Верхній Майдан Василь Карманський. Це мрія всіх жителів нашого села, сусідніх сіл. Мрія, щоб та дорога мала належний вигляд. Знаєте, десь буквально два тижні тому був свідком, коли
був виклик реанімаційної до нас в село. І на той момент важливий був саме час доїзду швидкої. І так сталося, що я засік хронологію цього всього, і це було 50 хвилин. Причому цих 50 хвилин швидка їхала не тому, що вона повільно їхала чи з інших причин. Це стан тодішньої дороги. Наразі ми маємо відрізок вже відремонтований біля 1 кілометра. І продовжується ремонт. В рамках цього ремонту буде постелено нового покриття в селі Верхній Майдан 1,8 кілометри. Гроші, які акумулюються за рахунок наших людей, нашої діаспори, і направляються хлопцям, щоб допомогти їм ефективно боронити нашу Україну. Юні дівчата діляться враженнями від нової дороги. Тепер їм буде легше добиратися до міста. Так, мені дорога подобається, враження чудові. Дорога крута, тут файно, гінів нема, їздити дуже класно. Чи вже хтось з твоїх друзів зміг покататися? Так, враження дуже класне. Звук душі у поєднанні з жагою до мистецтва можна було спостерігати у арт-просторі. Нещодавно там відбулася дефіле-виставка тканих виробів учнів Надвірнянської художньої школи, яка супроводжувалася виступом народного фольклорно-етнографічного колективу «Шовкова косиця». Про це далі у сюжеті. У надвір'ї в арт-просторі відбулася дефіле-виставка тканих виробів учнів Надвірнянської художньої школи. Вона благодійна, оскільки по закінченню дійства картини можна було придбати. Захід було розпочато з виконання пісні «Шовковою косицею» під керівництвом Олени Яченко. До слова було запрошено майстриню викладача подкасту Любов Гавриш. Жінка розповіла про світ ткацтва, про задоволення від самого процесу, всю хронологію від ідеї до готового виробу. Світ ткацтва, він багатогранний, цікавий, але і надзвичайно непростий для маленької дитини. В нашій школі навчаються діти віком від 10 до 15 років. І кожна дитина по-своєму дуже цінна і дуже творча. Легко і з цікавістю сприймає щось нове. Тому мені приносить естетичне задоволення така творча співпраця. Дерево життя. Це переважно дівчата, хоча є в мене і навчаються хлопці дуже добре ткати. Кожна з них розробила ескіз клітки, який ми взяли із відомих кроновецьких рушників, кроновецької фабрики Київської області. Відійшли від кольорової гами, червоно-білої кольорової гами, і потім їх склали в єдине ціле у дерево життя. Наше дерево символізує інтерпретований перехід від минулого до сьогодення. Модель Всесвіту, людини, родини. Розповіла про те, що надихнуло на таку ідею поєднання стилів задля нових естетичних вражень, виконуючи обов'язки начальника управління культури та туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк. Мене завжди цікавила ідея поєднання різних стилів. Бо часто густо поєднання різних стилів дають нам несподівані естетичні ефекти. І мені захотілося, щоб кожна картина отримала належну увагу. Переважно від виставки відбувається як? Ми бачимо на стіні картину, ми можемо побачити її, роздивитися і маємо своє враження від тої картини. А сьогодні ми покажемо картину як жінку, як дівчину, як модель, як міст краси, про яку будуть говорити. Про кожну картинку буде сказано, і вона буде сяяти красою. Директорка художньої школи Жанна Бондаренко розповіла про шлях започаткування філії, а також подякувала своїй колезі Любов Гавриш за напрацьоване. Це 16 років тому в кабінеті Зіновія Мирославовича ми вирішили, прийшли з пропозицією, чи можна відкрити в садочку Вогник філію на Ломоносова, тепер уже української армії, для того, щоб для цих дітей було
зручно займатися. І вирішили з Надією Васильівною власне зробити школу таких народних ремесел для відродження наших традицій, щоб ми могли в сучасному контексті працювати. Ну і звичайно, родзинкою у цьому так би колективі в нас з'явилася Люба Степанівна. Я можу потішитися, тому що я мала можливість навчати її. Люба Степанівна брала активну участь у розробленні при Міністерстві культури і туризму навчальних програм своїми авторськими роботами, де вся Україна буде можливість мати навчатися по цій програмі подкасту. До слова було запрошено міського голову Надвірнянської територіальної громади Зіновія Андрійовича. Зауважив, що кожна робота показує дух митця. Ми живемо дуже складний, але водночас відповідальний час, коли від кожного з нас залежить, якою Україною бути надалі. Я більшим переконаний, що Надвірнянська художня школа одна не тільки з найкращих в краї, в регіоні, в Україні, але тут зібрані дуже професійні, відповідальні, творчі, мистецькі, натхненні викладачі. В кожній роботі, ну, повірте, це робота індивідуальна. Кожна робота, вона означає дух, відповідальність кожного митця, вчителя, викладача. Насамперед, говорячи про те, що ми маємо творити найкраще. Ми маємо творити прекрасне. Бо саме так сьогодні Надвірнянська художня школа об'єднує багатьох поколінь. Пригадала свої учнівські роки під керівництвом свого першого викладача Віталія Микитина пані Галина. Також показала свою роботу. Розщепив і розкрив таємницю цього мистецтва, ткацтва. Я зачарована. Я вважаю, що ткацтво – це одне із дуже древніх, найдревніших, можливо, мистецтв. І воно, як саме життя, кожен з нас вже свою долю. Ми маємо основи, певні космічні закони, по яких ми маємо жити. А нитки, які ми вибираємо для своєї долі, це ми вибираємо вже самостійно. Ну, тут я можу представити, це вже була повністю самостійна моя робота. Я дуже дякую Віталію Микитину, він був першим учителем і він дав такий імпульс до цієї творчості, до ткацтва. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.